Вшановували пам'ять загиблих захисників України з Тернопільщини на Миколинецькому кладовищі. Сюди прийшла мати загиблого тернополянина Олександра Орляка. Жінка розповіла, її син загинув в російсько-українській війні, коли йому було 24 роки. Сьогоднішній день для мене особливий. І під час цього вшанування я стояла і уявляла, якби мій Сашко повернувся з війни живим. Для нього то був би день надзвичайний, тому що для мого сина військова форма була особливою цінністю. Відношення до військової служби для нього було особливим проявом служіння українському народові. Христина Юркевич прийшла вшанувати пам'ять про свого чоловіка Андрія. Каже, завтра 16-та річниця з їхнього одруження, але Андрія немає вже 7 років. Надзвичайною людиною. Дійсно, такої людини, як він, в світі, напевно, практично не існує. З якої загострене було відчуття справедливості, доброти, щедрості. Просто неймовірна людина була. Звичайно, потрібно такий день, потрібно формувати майбутнє покоління. Завдяки таким новітнім героям формується повністю склад нового покоління, завдяки чому нове покоління виростає і на основі нових цінностей, нового бачення і взагалі сприйняття світу. Окрім родичів та військових волонтерів, шанувати загиблих захисників прийшли також представники Тернопільського коледжу з посиленою військовою підготовкою, військові 44-ї артбригади, поліцейські та рятувальники. Вони поклали квіти до меморіалу. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.